Колеги, вітаю вас. Ви на YouTube-каналі «Маткові відна пасіка АМГ». 20 січня, середина зими. Ми на пасіці точок карніка. Дивимось, як зимують сім'ї. Відкриваємо слабочки сильні сім'ї. І в кінці декілька моїх думок про ціну на мед. Тож, поїхали. Так, ну от візуально видно, що в принципі все в порядку. В них легкий сніжок, плюс один, мінус один. Видно, що все в порядочку. І зараз ми знайдемо слабочків і глянемо, як вони сидять. Ось один з наших слабочків. Ми його помітили такою палочкою. Постараємося швиденько глянути. Акуратненько. Так. Ну, тут, в принципі, все в порядку з ними. Закриваємо. Мед на місці, бджоли на місці, все хорошо. Ось, як видно, ці бджоли ще не зовсім піднялись до верху, тому сніжок не повністю підтав. Тут сильніше. Так, слабочок в моєму саморобному вулику. Слабочок в старенькому саморобному вулику. Глянемо зараз. Відв'язали кришечку і попробуємо відкрити. Ага, цих слабочків, цим слабочкам повезло, я їх отак отут і плив. Зверху кусочками ППС. О, отак от сидять. Клубик мед є. 3-4 рамочки. А тут, звісно, крайні чуть-чуть бджоли замерзли. В принципі, все в порядку. Закриваємо знову. Дивимося наступний. Цьому слабочку також повезло. Я його також зверху утеплив такою ППС-кою 2 см. Глянем. Сидять живі, здорові. Тут клуб трошки слабшенький. 3-4 рамочки. Ну. Це ті слабочки, що я думав, що з ними робити, ну залишив. Так, а ну ж ми глянемо на цей, що сидів не слабачок, і кришечка там слабше підтанула. Подивимося. О, тут не вообще, бачите. Тобто у нормальних сімей немає признаків розплоду, а слабачки щось підозрітельно активні. Не знаю чому. Ну, поки що так. Бачимо трошки плесені, це нічого. Значить тут все хорошо і класно. Теж клуб ужався на ці ж самі 4 рамки. 4-5 рамок, але веселіє, як така, спокійніше. Так, глянемо на цю сімейку. І тут і не видно. Це у нас, ребята, кавказяночка. А там вони десь он. Отлічні пчолки, меду повно. Років 6 вони в мене, 5 чи 6 вже взагалі проблем нема ні разу. Зімовки. Все з ними класно. І я вже, звісно, вони гібридізовані в мене. Вони вже спокійні і отлічні пчоли. Чуть мощніше стали. Так. Цікаво мені подивитися на цей бак в саморобному муліку, дерявому, такому насквозь. На підставці стоїть. Ну. Які були, вже заселяв усі, що, все, що можна, заселяв. Теж їм пощастило, я трошки їх утеплив такою фанеркою, чи цією ППС-кою. Глянемо, бакфаст. У бакфаста все отлично. Все супер. Хороші пчолки, мед є. Все в порядку з ними покажу. Він мені показує, що він слабачком, але він слабачок і є. Ну, значительно краще. Глядає. Знову утепляємо, закриваємо. Так, глянемо на сильнішу сімейку. Як тут ці ребята зимують. А, ці ребята хорошо зимують. Отлично. Розплода поки теж не видно. Все прекрасно, спокійні. Закриваємо. Треба скарника. Покажемо лінію. Зараз, секундочку. Прикриємо їх уже ж. От така от лінія наша. Хороші мощні карники виходять в лежаках з медом. Чим більше меду, тим сильніша сім'я. Так. Бачите, як я положив подушку? От так от. Так, закриваємо лежачок. Так, ну що ж, колеги, зімовка проходить нормально, переглянули.
деякі слабочки, які попали на камеру, так мені виглядає, що до травня їх може не бути, а деякі отлично, тобто більшість отлично зимує. Там зимовка проходить хорошо, все в порядку. Та, пару моїх думок по поводу ціни на мед. Так вже склалося, що зараз ціна на мед низька, і вона була низька і минулого року. І я так думаю, що це відображення ринкової ціни на мед в Україні. Наскільки ці закупівельники можуть запропонувати нам ціну, і наскільки пасічники на це реагують, така ціна і складається. Ну, на жаль, поки що так. Немає альтернативи, немає достойної роботи з достойною зарплатою. Багато людей займається пасікою, хоче здати мед, здають його по таким от цінам. Плюс ще і обставини, ви ж бачите, що деякі країни перешкоджають нам, звичайно, мали б допомагати, а вони такі от створюють кризи штучні і так далі. Тому в тих умовах, що склалося, в принципі, ми маємо подякувати і за те, що є. Хто не хоче здавати, не здає його. Хто хоче, здає, в кого виходить, якийсь хоч шанс на життя є у людей. Але, в принципі, це призведе до такої ситуації, що частина пасічників вийде з ринку, тому що їм буде невигодно по таким низьким цінам здавати мед. Коли вони вийдуть, ціна на мед підвищиться, вони знову тоді можуть зайти. Тобто така циклічність спостерігається кожні 3-4 роки. Ми це можемо з вами бачити і спостерігати по цих динаміці цін. Тому такі от обставини склались, на жаль чи на щастя. Так воно працює. Да. Виходом з цього є, звичайно, пасічникам потрібно, я так думаю, на мою думку, диференціюватись, створювати багато різних продуктів, не лише мед, прополіс, всякі там настойки робити, мазі, крема, що там ще, всі продукти з пасіки, маточне молочко, гомогенат і так далі, і пробувати виходити в люди, пробувати продавати це в роздріб людям. Тоді у вас буде запас, подушка. Деякі люди вам купили, наприклад, у вас трошки маточного молочка, трошки гемогената, ви вже якісь гроші є, тоді немає такої необхідності здавати по дешевці його. Тоді, може, ціна поповзе вверх. Такі мої думки. Це не просто вийти, зробити свій веб-сайт і так далі, але ж кожен може хоча б в тому Фейсбуці чи в Інстаграм зареєструватися, чи в тому Тіктокі, чи в Ютубі, і щось пробувати робити такий маркетинг, свої продукти. Виробив, от я молочко, от я гомогенат. Я думаю, що це вихід. На зараз, поки така ситуація є, я ж кажу, добре, що якісь гроші надходять до нас завдяки цій оптовій реалізації меду. Звісно, не хорошо, що по такій низькій ціні, але ж воно все поки що рухається, хоч потрошку працює. Ну, але ж, звичайно, якби була альтернатива, кращі робочі місця і краща зарплата, то деякі пасічники перейшли б туди. Тоді б ринок підрівнявся, і ціна почала б трошки рости. Ну, якби сильно виросла, потім би знову деякі люди вертали б у пасіку, збільшували. Зараз маємо те, що маємо, поки що. Ну, і так. Тут головна думка цього всього, що цю зиму мають перезимувати не тільки бджоли, а й пасічники. Зараз такі склались обставини. Я так думаю. Така моя думка. Що думаєте ви? Напишіть під цим відео в коментарях. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк, кому сподобалось. Дізлайк, кому не сподобалось. Яка у вас думка по цьому поводу ціни на мед? Пишіть в коментарях. Дякую вам. Маткова видна, пасіка АМГ. На маточки записуємо. Плідні, не плідні маточки. На наступний сезон вже написуємо на літо. Матки F0 на літо. Зимовалі матки F0 на літо записуємо. Зимовалі матки F0 на кінець травня записуємо. Зараз за це приїхав, буду різати черенки, там садок у мене далі йде, череночки буду різати для щеплення. Хто займається зимовим щепленням, у мене є сорти, можна глянути сайт черенки.kyiv.ua, так вже вийшло англійськими літерами. Напишіть, там є колекція черенків. Дякую, підписуйтесь, ставте лайк, всім гарної зимівлі, і пасічникам, і бджолам.